Чергове засідання оперативного штабу у Смілі, котре створили депутати міськради після відставки Віктора Федоренка, розпочалося з вирішення найбільш гострого питання – забезпечення міста теплом. Тож, окрім депутатів місцевої ради, взяти участь у його роботі запросили заступників міського голови, керівників профільних управлінь та представників теплопостачальних підприємств. Найбільше запитань було до товариства «Сміла Енергоінвест», що має опалювати більшу частину Сміли. На даний час ліміти придбані до кінця місяця. Та замовлені, вже подана заявка на ліміти на наступний місяць подекадно розписана, з урахуванням приблизних температурних режимів. Зрозуміло. Значить, у вас кошти є, ви заплатите за слідуючий? Ну, на даний час вже придбані, так, при умові розрахунку за опалення своєчасному, та підприємство буде закупати ліміти подекадно. У вас все налаштовано так, що ви будете працювати до кінця опалювального сезону. Так. Ви гарантуєте, що якщо не буде втручання в вашу економічну діяльність, ви закінчите опалювальний сезон успішно? Я можу сказати одне, що підприємство все зробить для того, щоб закінчити опалювальний сезон 15 квітня та провести цей опалювальний сезон без перебоїв. Більш детальну інформацію надав особисто керівник товариства «Сміла Енергоінвест» Андрій Ляхов. Сьогодні до вечора у кожного смілянина появиться тепло. Сьогодні до вечора. Що? Всі котельні будуть запущені. Я надіюсь, що поривів не буде, тут як от ви заходили сюди, от сьогодні порив у нас є здесь, да? Зараз пытаемся його швидко устранити. Значить, сьогодні будуть запущені всі, тобто і місцеві жителі, і все остальне. Тобто не буде такого розуміння, що хтось залишився без тепла в місті Смілі. Договор з НАК «Нафтогазом» підписаний, він підписаний ще до 15 октября, він у нас є. Єдиний вопрос залишився, це і залишився він відкритим, але я думаю, що в процесі в будущем ми його і його закроємо. Это договор реструктуризации, который по постанове 17.30 на следующей неделе будем уже непосредственно обсуждать с НАК «Нафтогаз». Не усі присутні залишилися задоволені відповідями, тож керівника головного теплопостачального підприємства зобов'язали надати копії документів на підтвердження наявних лімітів газу та відзвітувати за стан речей станом на 17 листопада на сесії. До представників товариства «Сміла Енергопромтранс», що забезпечує тепло мікрорайон Кут Шевченка і частково Богдана, розпочавши опалювальний сезон цього року з 23 жовтня, запитань було значно менше і стосувалися вони переважно тарифу на послугу теплопостачання.